Просторі вольєри і затишні будки та впорядкована територія. У Кам'янському відкрили сучасний притулок для чотирилапих безхатченків. Волонтери та зоозахисники чекали на цю подію понад 10 років. Каже, Джей не сподівалися, що їхні мрії стануть реальністю. Нині мають гідні умови для лікування та перетримки безпритульних тварин. Потурбувалася міська влада і про співробітників притулку. Наконец-то тепер є у нас такий замечательний приют, красивий. Я сьогодні тут перший раз. Ну, вообще просто отлично, отличные условия для работников. Ще донедавна тимчасовий прихисток для безпритульних тварин працював у Кам'янському на вулиці Долматова. Однак там не було належних умов, та й місцеві жителі були незадоволені таким сусідством. Тож на початку цього року у місті стартувало масштабне будівництво нового притулку для чотирилапих безхатченків. Облаштувати притулок на новому місці намагалися до початку холодів. Все встигли, кажуть у міськраді. На території є все необхідне для утримання тварин та надання необхідної медичної допомоги. Мы открыли приют для животных, открыли его на улице Широкой, в промышленной зоне. Здесь есть все необходимые условия для содержания животных, для их проживания, для оказания им необходимой медицинской помощи, для поиска новых хозяев. Здесь есть вольеры, вольеры для содержания в теплое время года, для содержания в холодное время года. Здесь есть все необходимое для того, чтобы животные в нашем городе содержались в нормальных, скажем так, можно сказать, человеческих условиях. Притулок для тварин може розмістити до 1000 пухнастиків. Більшість підопічних вже перевезли з тимчасового місця перебування. Залишилися ті, хто потребує особливої допомоги. Собаки-інваліди та ті, кому необхідно проходити довготривалий курс лікування, кажуть волонтери. Нині ставлять перед собою нове – зменшити кількість волохатих безхатченків. Надіюсь, що не буде необхідності розширятися. Все-таки хочеться, щоб животних бездомних становилось менше, щоб граждані наші були більш сознательні, стерилізували своїх домашніх животних, відносились к ним більш відповідально, не плодили. І, відповідно, число животних бездомних буде уменьшатися. Для лікування та стерилізації тварин у новому притулку готується власна клініка. Там передбачений карантинний блок для новеньких. Наразі хвостаті новосели обживаються у нових домівках. А зоозахисники вже мріють про власний кінологічний центр та готель, аби господарі не турбувалися про своїх домашніх улюбленців у відрядженнях. Вікторія Вахрушина, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».